Чергове засідання громадської ради при облдержадміністрації. Кворуму немає, проте громадські активісти порушують важливе питання. Воно стосується нещодавнього рішення уряду щодо переведення енергоблоків атомних станцій на так званий режим маневрування. Йдеться про зниження виробітку електроенергії вночі та підвищення цих обсягів у день. За словами активістів-екологів краю, застосування такого режиму небезпечне. Всі ці реактори, вони це радянська конструкція, вони в радянських конструкторських бюро не передбачалось, щоб ці реактори працювали в надпотужних режимах. По-перше, їх вже термін вичерпується, це вже понад 30 років, і деякі з них практично виходять вже, ну, не виходять з ладу, але потрібно закривати. Ось. І в цьому дуже серйозна проблема. Рішення Кабміну щодо введення режиму маневрування на енергетичних реакторах безпосередньо стосується і Хмельницької атомної станції. Розгляд технічних можливостей використання атомних енергоблоків в режимі регулювання потужності за умови забезпечення виконання вимог експлуатації блоків АЕС та дотримання всіх вимог ядерної безпеки, зокрема введення в промислову експлуатацію маневрового режиму енергоблоку номер 2 Хмельницької АЕС та початок дослідної експлуатації на інших блоках АЕС. Тобто Хмельницька атомна в першу чергу йде. Спеціалісти прораховують можливі ризики і вже нині кажуть, у такому важливому питанні влада має насамперед дослухатися до думки громади. Є територія, на яку впливає або може вплинути аварія на такому-то об'єкту. А це територія як територія Хмельницької області, так і суміжних областей. І громадське обговорення має бути на всі території, причому аргументовано, вивезено з аргументу, щоб ми розуміли, які плюси, які мінуси, і щоб ми чітко розуміли, що ми будемо мати врешті, чи проблему, чи вигоду. Питання надскладне, потребує експертних висновків і консультацій фахівців. Тож громадська рада при облдержадміністрації розглядатиме його на наступному засіданні, яке заплановане на четвер, 7 квітня. Анна Михайловська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.